їм. І ми просто не маємо ні інформації, ні конкретних даних, хто опинився. Голова фракції «Самопоміч» Олег Березюк провів розмову з Арсеном Аваковим, запитав його, де хлопці. Той сказав, що вони в трьох райвідділках. Але це може бути неправда. Зараз на місці люди самоорганізовуються, об'їжджають управління і відділки поліції і ЗСУ. Тут блокади зараз у Кривому Торці немає. У Кривому Торці зараз немає редуту. Зараз наше найважливіше завдання тут підняти людей, щоб суспільство продемонструвало, що воно проти нападів на тих, хто блокує торгівлю з окупантами. Там наше завдання якомога швидше знайти хлопців, переконатися, що з їхнім здоров'ям, надати їм правову допомогу. Я, до речі, принагідно попрошу всіх юристів, які є в Харкові, на території Донецької та Луганської області, взяти в цьому участь, зв'язатися зі штабом блокади торгівлю з окупантами і захистити всі інші редути від нам. Це третє завдання. Як перекрити торгівлю по цій гілці, будемо вирішувати після виконання цих завдань. Ваша інформація, що там саме відбулося? Це був напад? Ми маємо свідчення одного очевидця, який був на редуті і зміг втекти від затримання. Начебто спочатку приїхала СБУ і почало перевіряти усіх, посилаючися на контртерористичні, контрдиверсійні заходи. Хоча насправді СБУ і поліція прекрасно знає, що там немає ніяких диверсантів, прекрасно знає, хто там стоїть, прекрасно знає, у кого є зареєстрована зброя, але всіх знову переписали, після чого ті люди, які переписували, від'їхали, а прийшов офіцер, невідомо чи СБУ, чи поліції, сказав, здавайте зброю. Коли ветерани цієї війни, які офіційно мають дозвіл на зброю, запитали, на підставі чого і які закони цього вимагають, їх почали затримувати. Був один постріл. Ми зараз не маємо інформації, хто його зробив і чи постраждав хтось від нього. Є так само інформація, що ветерани, які пройшли фронт, були жорстоко побиті. Але до того, як ми їх побачимо, немає можливості перевірити цю інформацію по справі. Зараз дуже важливо підняти людей в Києві, тому що без допомоги суспільства нові напади на учасників блокади торгівлі з окупантом не відбудуться. Далі дуже важливо знайти полонених, затриманих начебто українською поліцією, для того, щоб надати їм правову допомогу і переконатися, що в них все добре зі здоров'ям. І захистити інші редути. Як реагувати на напади, будемо вирішувати разом з людьми. Ми далі будемо просити завтра в парламенті ухвалити закон про окуповані території. Фракція «Самопоміч» прийняла рішення вимагати відставки керівника антитерористичного центру Малікова і міністра внутрішніх справ Авакова. Вони обидва несуть пряму відповідальність за сьогоднішній напад, і їхнє перебування на посадах загрожує новим насильством, новими нападами на тих, хто блокує цю торгівлю. Про те, як перекрити гілку, де зараз поліція забезпечила торгівлю з окупантами, будемо радитися і, звісно, будемо це робити, але ми не будемо про це попередньо повідомляти через телебачення. Єгоре, Юг Міндерель, глава представництва ЄС в Україні, заявив, що закріплення на законодавчому рівні визнання території Донецької та Луганської області окупованими територіями – це не є шляхом до виходу з усієї ситуації, що ситуація. Багато наших європейських партнерів перебувають в полоні думки, що вихід може бути знайдений шляхом перемовин з Путіним. Насправді дуже багато європейських партнерів, як і американських, і британських партнерів, починають розуміти, що це обман. В даному випадку самообман.
Тому ми зараз пояснюємо і нашим друзям в Євросоюзі, і Великій Британії, і Сполучених Штатах, що вихід тільки один – разом дати відсіч агресору, в тому числі економічну відсіч. Та політика санкцій, яка проводиться цивілізованим світом, має проводитися і Україною. Друге – тримати військову оборону. І третє – покласти на росіян відповідальність і економічну, і юридичну за порушення прав людей і руйнацію інфраструктури на окупованих територіях. Я думаю, що ми будемо разом з колегами по фракції мати зустріч з Хью Мінгареллі, який є дуже розумним і дуже досвідченим політиком, і пояснюємо це. Дякую.